В особливій таємничій атмосфері у Хмельницькому костелі Христа Царя Всесвіту завдяки Подільському культурно-мистецькому товариству імені Ференца Ліста пройшов вечір, присвячений видатному композитору. Музичні твори виконували Хмельницький академічний муніципальний хор та камерний оркестр музичного училища імені Заремби. Доля Ліста була тісно пов'язана з Подільським краєм. Саме тут він зустрів своє кохання. Одна з найрозумніших жінок світу і найглибших мислительок ХХ століття Кароліна Сайн-Вітгенштейн стала організаторкою думки Ференца Ліста і підштовхнула його до багатьох різноманітних кроків у творчості. Ференц Ліст працював з багатьма відомими композиторами, писав не лише про кохання, а й про релігію, так як сам був абатом. Ми згадуємо видатного композитора Ференца Ліста, який неодноразово відвідував наш Подільський край в Чорному острові, відкрили меморіальну таблицю, присвячену цьому всесвітньо відомому композитору, якого Папа Римський Пій IX висвятив на каноніка, і всі свої твори Ференц Ліст підписував як абат Ференц Ліст. Окрім творів Ліста, на вечері по святі звучали твори інших відомих композиторів. Увагу привертає класична музика і особливо музика Ліста, але сьогодні мою увагу особливо привернула мелодія Скорика, я її дуже люблю і захоплююсь нею. Мені дуже сподобалося, як виступив хор муніципальний. Колективи, які сьогодні звучать, я думаю, що теж одні з найкращих не тільки в нашому місті. Тому я щаслива, що я сьогодні тут і могла послухати. Тетяна Ворожцова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.